мероприятия. Ну что ж, сегодня среда, 16 февраля, Украина отмечает День единения. Новый праздник, который президент Украины Владимир Зеленский 2 дня назад установил своим указом на фоне угрозы дальнейшего российского вторжения в Украину. Он сказал следующее: «Нам говорят, что 16 февраля станет днем нападения. Мы сделаем его днем единения». Сегодня во всех населенных пунктах подняты государственные флаги Украины, и в 10:00 по всей стране прозвучал государственный гимн. Ожидается проведение многочисленных публичных мероприятий, демонстрирующих единство украинцев в Украине за ее пределами. Сегодня в Киеве с участием президента утром подняли украинский флаг, как, впрочем, и в многих других украинских областях, городах, поселках и селах. А также с утра прошел 2-часовой марафон, который продлится также вечером с 19:00 до 22:00, который телеканал АТР, так же, как и все украинские телеканалы, планирует транслировать. Я предлагаю подключить к нашому ефіру Андрія Юсова, директора школи відповідальної політики. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас. Салям алейкум. Вітаю, доброго дня. С Днем Единения вас также, наверное, поздравим. Праздник, который ввел в действие президент Украины Владимир Зеленский. Да, как вам этот день? Ви знаєте, я за єдність, і це чудово, що нарешті Володимир Зеленський і всі представники влади якось визнали реальність і перестали ігнорувати російську загрозу і російське вторгнення. І, власне, почали мобілізувати суспільство, показувати на весь світ, що українці чинитимуть опір. Спочатку це робила громадськість і робила без підтримки влади. Інша справа, я не переконаний, що для цього треба було указ президента окремий і запроваджувати якесь нове свято. Тим більше у нас вже є чудові свята, наприклад, День Соборності, День Незалежності. І питання ж не в святах, тому що сьогодні міжнародна іноземні розвідки анонсували можливий напад і загострення на 16 лютого. Через місяць, через 2 місяці ситуація може повторитись. Я не думаю, що на кожне подібне загострення ми повинні реагувати новим указом президента, але реагувати єдністю національною, реагувати мобілізацією громадянською, безумовно, суспільство повинно. І насправді добре, що влада нарешті в це включилась. Хоча и дещо в такий номенклатурный, я бы сказал, пострадянский способ. Но, тем не менее, вот такой консолидации Запада с 2014 года мы не видели. Даже в 2014 году не было такой поддержки со стороны украинских партнеров, которую мы наблюдаем на протяжении последних нескольких месяцев. И эта поддержка не только на словах, а на конкретных действиях. И экономическая поддержка, помощь и военно-техническая сейчас продолжается со стороны наших западных партнеров. И только в последнее время почему-то средства массовой информации начали озвучивать конкретную дату и даже конкретное время. Все же, что это было? Действительно ли были данные западной разведки о том, что Россия планирует там 16 числа в 00:00 напасть? Или же это была некая возможная спецоперация? Что произошло, на ваш взгляд? Давайте відштовхуватись від того, що нам точно добре відомо всім. Так, російські війська навколо українських кордонів – це реальність, вона не вигадана. Да. І якщо минулого року їх було 90 тисяч, а зараз понад 150, і лише за останній тиждень на 10 тисяч була збільшена кількість особового складу, то це реальність, це не вигадка. Власне, не лише іноземні спецслужби, але й українська розвідка інформувала про можливе загострення в січні, в лютому і ще в листопаді минулого року. І ця інформація абсолютно співпадала з інформацією наших союзників. Тому те, що ми зараз бачили, це надзвичайно потужна і успішна операція превентивної дипломатії і операція стримування агресора. Це не означає, що стратегічно загроза знята і питання вирішено. Ні. Просто чергова гаряча фаза, можливо, знята. І ми переходимо до інших сценаріїв розвитку гібридної російської агресії, яка, нагадаємо, все ще триває, вона нікуди не ділась. І дуже добре, що цього разу Захід спрацював на випередження, Сполучені Штати і Британія в першу чергу, але також і інші члени НАТО і Європейського Союзу, Туреччина. Це все дуже добре. І українське суспільство, українська дипломатія так само включилась оперативно. На жаль, в цій ситуації політичне керівництво країни не було надійним партнером, інформаційним партнером. І дуже часто ми вступали в дискусію з союзниками,
я маю на увазі президента України і представників партії «Слуга народу», замість того, щоб займати однозначну позицію по відношенню до держави-агресора і мобілізувати суспільство, піднімати прапори, виходити на акції, безумовно, треба було робити не тільки сьогодні, а весь період ось цієї кампанії. І загроза нікуди не зникла. І, відповідно, український прапор спускати не можна. І День єдності у нас не один день на рік, згідно указу президенту, а відтепер, і поки триває російська війна проти України, має бути щодня. Ну, с другой стороны, аналитики говорят, что логика украинского политического руководства заключается в том, что вот та ситуация напряженная, которая есть у границ с Украиной, и те сообщения, заявления наших западных партнеров, они также влияют на экономику Украины и на убытки, которые это за собой несет. Вот что скажете на этот счет? Безумовно, впливає. І, на щастя, є розуміння з боку Європейського Союзу, з боку НАТО і Сполучених Штатів. Саме тому ми отримуємо макрофінансову допомогу понад $1 мільярд від Європейського Союзу, окремі гарантії на кредитування з боку Сполучених Штатів, допомогу з боку Данії, Канади. І ця допомога буде тривати і надалі. І, безумовно, війна – це витрати. І проти нас іде вже ця війна і не перший рік. І робити вигляд, що загрози немає – це не заспокоювати суспільство і не допомагати інвесторам. Заспокоєння суспільства і допомога економіці – це чітка лідерська функція, яка має продемонструвати, що так, ми усвідомлюємо реальність небезпеки, і ми готові до неї, і готові жити в такій реальності. Тобто нам найближчими роками доведеться жити в ситуації, коли російське повномасштабне вторгнення може відбутись будь-якої миті найближчим часом. Але це не означає, що повноцінне життя країни має зупинитись. Власне, в таких умовах живе низка країн. Найяскравіший приклад – Ізраїль. Вони готові до відновлення якихось агресивних дій, терористичних акцій ледь не щодня. Але тим не менше це успішна, квітуча країна. Ось такою, напевно, має бути і модель України. І замовчувати тут точно не варіант. Тобто, коли весь світ говорить про те, що на вас напали, і коли весь світ бачить, що навколо нас знаходиться орда, закликати до шашликів не зовсім правильно. Але, на щастя, останнім часом ця риторика змінилась. Власне, десь після візиту Бориса Джонсона до Києва ми бачимо, що не лише дипломати, не лише військові і не лише опозиція належним чином і громадянське суспільство оцінює ситуацію, але й політичне керівництво країни так само почало вирівнювати ось зв'язок з реальністю, що не може не тішити. Пане Андрію, а вот по вашим наблюдениям, изменилась ли риторика России за последние 2-3 месяца? Вот сейчас в этой риторике наблюдаются ли признаки деэскалации? Є риторика офіційного Кремля, є риторика придворної медіа прислуги, і деескалацією там і не пахне. Там йде мова про гру нервів, про те, що ось маневри були успішними, тому що лише ці маневри змусили Захід нервувати, а Україну ледь не просити про пощаду і допомогу. Це риторика Кремля. Стратегічно нічого не змінилось. Більше того, буквально вчора Путін із Шольцем на брифінгу, ми чули від Путіна про геноцид на Донбасі, який робиться українською владою, і про багато інших речей. Стратегія Путіна і його режиму не змінилась. Вона спрямована на ліквідацію України, на примус до капітуляції через Мінські угоди, на відмову від боротьби за Крим і за окупований Донбас, власне, в межах міжнародного права. А тактику так вони можуть змінювати, і ресурсу у Росії на повторення подібних маневрів є достатньо багато, і пріоритет Путіна точно не добробут власних громадян, тому возити танки туди-сюди він може ще достатньо часто. Питання, як ми будемо використовувати, Україна як суспільство, як держава, ці кризи, які будуть траплятися в подальшому, для посилення нашої єдності, для посилення нашої обороноздатності і в тому числі і економічних резервів. Саме ця криза нам дозволила зараз отримати реальну допомогу від союзників, реальне озброєння, макрофінансову допомогу і відновити певною мірою таку антипутінську коаліцію в світі. Вважаю, що цей раунд ми точно не програли.
Мгм. Ну, вот по поводу российских войск. Вчера Министерство обороны России и сегодня Министерство иностранных дел России опубликовали различные видео о том, что их войска и вооружение переходят в места дислокации. В частности, сегодня показали Министерство иностранных дел России видео о том, что российские войска закончили учения на территории оккупированного полуострова и через так называемый Керченский мост покидают Крым. Вот таким сообщениям сейчас верить можно? Можно ли предположить, основываясь на эти сообщения, что действительно Россия отводит войска, или верить нельзя? Завідомо повідомленням офіційних структур Російської Федерації довіряти не можна. Так? Тобто, незалежно від того, чи вони повідомляють про відведення військ, чи про розіп'ятих хлопчиків на території України. Не це має бути підставою для довіри чи оцінки ситуації, а інформація з супутників, від розвідки наших партнерів, від української розвідки. Ось це саме та інформація, якій можна буде довіряти. І Україна тут веде інтенсивний обмін важливими даними з нашими союзниками. Але розуміти, що готуватись необхідно до різних сценаріїв. І те, що зараз паралельно Держдума звертається до президента Путіна, так званого президента Путіна, з пропозицією визнати незалежність ЛНР, ДНР, це ж і є, по суті, продовження агресії. Це є продовження порушення суверенітету України і тиск і на Україну, і на наших партнерів з вимогою ухвалення і визнання і реалізації так званих мінських домовленостей. Тобто, ну, пане Андрію, даже если предположить, что Путин подпишет это обращение Госдумы о признании независимости так называемых Донецких и Луганских народных республик, что это, разве это не в плюс Украине? Разве таким образом они не выйдут с Минских соглашений, которые нам тоже не очень-то и выгодны? Вони, безумовно, нам не вигідні, з точки зору міжнародного права вони нікчемні, тим більше, що фактично Росія вже вийшла з мінських домовленостей і фактом роздачі майже 1 мільйона паспортів російських і прийом керівництва ЛНР, ДНР в єдину Росію, економічна інтеграція і багато інших речей. І сам факт звернення Держдуми до Путіна є фактичною легітимізацією цих терористичних утворень і порушенням Мінська. Але в разі визнання, які інструменти додатково отримує Путін? Конституція ЛНР, ДНР окреслюють, наприклад, кордони так званих республік в межах повністю областей Луганської і Донецької. І, відповідно, це означатиме, що Росія вже офіційно буде підтримувати територіальні претензії і на Маріуполь, і на інші міста Сходу, які опиняться під новим ударом. І тоді армійські корпуси, які зосереджені сьогодні на території ЛНР, ДНР, можуть отримати зовсім інші задачі і завдання стосовно організації провокації і організації підстав для російського вторгнення подальшого. Тобто це не кінець історії. І ті, хто сьогодні... Я би теж хотів думати, що просто визнання ЛНР, ДНР буде розрядкою на короткотерміновій перспективі. Але це не так. Путін не для розрядки розглядає це питання. Це інший сценарій не менш драматичний, агресивний і, можливо, навіть кривавий. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чохсаголовна, що знайшли время, підключились к нам в ефір і відповіли на наші вопроси. Андрій Юсов був з нами на прямому зв'язку, директор школи відповідальної політики.